Вітаю вас! Сьогодні ми вам розповідаємо про анафілактичний шок. Анафілактичний шок – це комплекс рідких тяжких патологічних зрушень в організмі людини внаслідок розвитку генералізованої алергічної реакції негайного типу – анафілаксії, наступним виявленням різноманітних медіаторів, які швидко спричинюють різке збільшення ємності судинного русла, при цьому об'єм циркулюючої плазми не забезпечує адекватну гемодинаміку, підвищується проникність кровоносних судин, порушення діяльності центральної нервової системи, обструкція дихальних шляхів та спазм гладеньких м'язів. Клінічна картина анафілактичного шоку характеризується швидкістю розвитку. Вже через кілька хвилин чи секунд після контакту з алергеном відзначається пригнічення свідомості, різке зниження артеріального тиску, судоми, мимовільне сечовипускання, бліді шкірних покривів, піна біля рота, пульс стає ниткоподібним. Основними причинами смерті є набряк гортані або обструкція нижніх відділів дихальних шляхів, колапс, гостра дихальна недостатність унаслідок бронхоспазму і набряку легень, гостра серцево-судинна недостатність із розвитком гіповолемії чи набряку мозку. Етіологія. Більшість анафілактичних реакцій людини виникає у відповідь на парентеральне застосування лікарських або діагностичних препаратів, внаслідок укусів комах, а також від перорального вживання ліків і харчових продуктів. Анафілактичний шок на харчові продукти також спостерігають рідко. Зазвичай він пов'язаний з наявністю в їжі домішок антибіотиків, ароматизаторів, хімічних барвників, гербіцидів. Самими небезпечними продуктами в цьому відношенні є яйця, молоко, горіхи, боби, арахіс, вироби з дрібного зерна, ракоподібні і риба, особливо тріска. При гострих кишкових інфекціях описані випадки розвитку анафілактичного шоку, наведення регідратаційних сумішей, що вмістили як лікувальний компонент лушпиння зерен. Анафілактичні реакції спостерігаються при використанні інсуліну, гормонів задньої частки гіпофізу, АКТГ, гормону паращитовидної залози тощо. Інколи анафілактичний шок виникає через застосування алергенів для діагностики і лікування хворих з алергічними захворюваннями, а також при ін'єкціях протигрипозної, коклюшної, тифозної вакцин, правцевого, дифтерійного анатоксину. Анафілактичні реакції можуть бути при холодовій алергії. Розмаїття клінічних симптомів залежить від шляху введення алергену і набагато меншою мірою від його дози, також від стану і віку хворих. Найважчий перебіг шоку, нерідко блискавичний, відмічають у хворих із серцево-судинними захворюваннями. Осіб, що страждають на рецидивуючу кропив'янку, бронхіальну астму, особливо які тривалий час утримували бета-адреноблокатори або інгібітори АПВ. При їхньому застосуванні відбувається виразне розширення периферійних судин, яке під впливом анафілактогенного чинника призводить до паралічу периферійного кровотоку. Смерть частіше відбувається у хворих старше 20 років. У високосенсибілізованих хворих ані доза, ані шлях введення не грають вирішальної ролі у виникненні шоку. Найчастіше анафілактичний шок розвивається після внутрішньовенного або внутрішньом'язового введення дози антигену, яка може бути невеликою. Іноді після виходу з анафілактичного шоку можуть з'являтися сильний озноб, значно підвищитися температура тіла, знову збільшитися загальна слабкість, задишка, ядуха, біль у ділянці серця, зниження артеріального тиску. Такі напади або рецидиви шоку можуть повторюватися до 3-4 разів. Це пов'язують з поширенням медіаторів анафілаксії, зміст їхнього скупчення в тканинах, унаслідок поліпшення гемодинаміки і вторинною дегрануляцією еозинофілів, тромбоцитів, моноцитів і недоліками антагоністів судинно-розширювальних сполуп.
Тобто, власне кажучи, формується відстрочений шок тяжчого ступня. Загальноприйнятої клінічної класифікації анафілактичного шоку на сьогодні немає. За ступенем тяжкості виділяють легку, середньої тяжкості, тяжку і блискавичну форми анафілактичного шоку. В залежності від переважання клінічних ознак виділяють синдроми клінічного перебігу анафілактичного шоку. Кардіоваскулярний синдром. Різка слабкість, запаморочення, бліді шкіри, акроціаноз, зниження температури тіла, артеріального тиску і центрального венозного тиску, тахікардія та приглушеність стогнів серця, олігоурія. Наступний – бронхопульмональний синдром, який відбувається дуже часто і характеризується задишкою, утрудненим диханням, наподоподібним болісним кашлем, клекочучим диханням, участю в акті дихання допоміжних м'язів, розсіяними сухими свистячими крипами при аускультації, тотальним ціанозом, піною з рота, набряком сльозових оболонок трахеї, гортані, аж до механічної асфіксії. Церебральний синдром. Для нього характерні збудження та загальмованість у різні терміни, страх смерті, сплутані свідомості, її повна втрата, тонічні та клонічні судоми, парези, паралічі, немовільні дефекації, сечевипускання, порушення ритму серцевої діяльності, зупинка серця та дихання. Абдомінальний синдром виникає виключно при надходженні алергену внутрішньо. Його характеризують нудота, блювання, дисфагія, біль у животі, безпевної локалізації, послаблення випорожнень, болісність і спазм петель тонкого кишечника, меншою мірою товстого. Наступний – це шкірно-сльозовий синдром. Завжди відбувається при нетяжкому перебігу, при тяжкому виключно по виходу з гемодинамічних розладів. Його характеризують сильний свербіж, почервоніння шкіри, папульозний, великоплямисто-папульозний та уртикарний висипи, набряки типу квінки на обличчі, губах, статевих органах, сльозових оболонках, гіперемія і набряк кон'юнктив, склер, сльозотеча, чхання, ринурея, першіння в горлі, поверхневий нападоподібний кашель. Прогностично сприятливим є переважання цього синдрому, клінічному перебігу шоку і взагалі початок анафілаксії з таких проявів. Ренальний синдром завжди відбувається при тяжкому перебігу, можливий при середньої важкості перебігу. Його характеризує біль у попереку, зниження діурезу, позитивний симптом постукування у попереку, протеїнурія, циліндерурія, еритроцитурія, анурія та уритмічна кома. Печінковий синдром спостерігається вкрай рідко, лише при тяжкому перебігу анафілактичного шоку. Його визначає збільшення розмірів печінки, її болісність з незначним підвищенням активності амінотрансфераз. Дуже рідко відбувається при цьому жовтяниця і гостра печінкова недостатність. Загальні принципи лікування. В лікуванні пацієнтів з анафілактичним шоком безумовно дотримуватися таких загальних правил. Лікувальні та діагностичні заходи необхідно проводити негайно, незалежно від профілю лікувальної установи. Неприпустиме транспортування хворих до виведення із стану шоку. Невідкладні заходи слід проводити на місці, однак потім, навіть при легкій формі, хворих необхідно спостерігати у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Усі препарати необхідно вводити парентерально або інгаляційно. Слід дотримуватися суворої черговості надання невідкладної допомоги, але при цьому неприпустиме сліпе наслідування свідомим схемам лікування. Воно повинно бути виключно індивідуальним. Необхідно враховувати вік хворих, тяжкість стану, характер лікування, яке проводили раніше.
Дання допомоги має бути проведено не одним медичним працівником, а декількома, адже дуже часто потрібно при цьому робити багато різних медичних дій, що неможливо зробити одній людині. Оскільки від правильності, швидкості невідкладної допомоги залежить життя людини, всі дії повинні виконувати швидко, чітко, без метушні і паніки. Перша долікарська допомога при анафілактичному шоці. При ознаках анафілактичного шоку потрібно негайно припинити введення алергену. Якщо препарат вводився внутрішньовенно, з вени не виходити, зафіксувати голку. Хворого необхідно покласти. Голова має бути розміщена нижче від рівня ніг. Повернути голову на бік, висунути нижню щелепу, видалити зйомні зубні протези при їх наявності. Друге. При внутрішньом'язовому введенні алергену обколоти місце ін'єкції 0,3-0,5 мл 0,18% розчину адреналіну, розведеного до 5 мл 0,9% розчину натрію хлориду. Третє. До місця ін'єкції прикласти лід або грілку з холодною водою на 10-15 хвилин. Четверте. У кінцівку ввести 0,3-0,5 мл 0,18% розчину адреналіну дітям до 0,3 мл. Перевірити наявність пульсу на зап'ясті, на соні або стегновій артерії. В тому випадку, якщо пульс не прощупується, починати непрямий масаж серця. Перевірити наявність дихання з допомогою дзеркальця. Якщо ознаки дихання відсутні, починати робити штучне дихання. Ну і, звичайно, викликати бригаду швидкої допомоги. Перша лікарська допомога при анафілактичному шоці. Якщо елементи долікарської медичної допомоги не призвели до позитивних ефектів, тоді необхідно ввести 0,3-0,5 мл 0,18% розчину адреналіну підшкірно з інтервалами 5-10 хвилин. Кратність введення та доза адреналіну визначається тяжкістю реакції та показників артеріального тиску. При тяжкому анафілактичному шоці розчин адреналіну необхідно ввести внутрішньовенно на 20 мл фізіологічного розчину. Загальна доза адреналіну не повинна перевищувати 2 мл, для дітей 1 мл 0,18% розчину. Потрібно пам'ятати, що повторне введення малих доз адреналіну більш ефективне, ніж однократне введення великої дози. Якщо артеріальний тиск не стабілізується, необхідно негайно починати внутрішньовенно-крапельне введення розчину норадреналіну або дофаміну або мезотону, розведеного на 5% розчині глюкози або фізіологічному розчині натрія хлориду. А також потрібно наводнювати хворого поліонними розчинами. Внутрішньом'язово або внутрішньовенно-струменно ввести глюкокортикостероїдні препарати, такі як преднізолон від 60 до 120 мг, дексаметазон 8-16 мг або гідрокортизон 125-250 мг. Внутрішньом'язово ввести 2 мл для дітей 0,5-1 мл розчину та вагілу або розчину супрастину під контролем артеріального тиску. При бронхоспазмі внутрішньовенно вводиться розчин еофіліну, розведений на 0,9% розчині хлористого натрію, або дексаметазон 20 до 40 мг. Серцеві глікозиди, дихальні аналептики, такі як строфантин, корлікон, кордіамін, вводять за показаннями. При необхідності слід звільнити дихальні шляхи від слизу, блювотних мас та провести оксигенотерапію. Усі хворі з анафілактичним шоком мають бути госпіталізовані, а невідкладна допомога їм має надаватись першочергово. Дози препаратів і тактика лікаря визначаються клінічною картиною,
Однак у всіх випадках необхідно в першу чергу введення адреналіну, глюкокортикоїдів, антигістамінних препаратів. Введення антигістамінних препаратів фенотіазинового ряду, таких як піпольфен, депразін та інших, і препаратів кальцію не рекомендується. Після виведення хворого з важкого стану він має бути направлений до стаціонару, в якому є можливість надання реанімаційних заходів і спостереження за ним не менше 3 днів, оскільки стан хворого може знову погіршитися. Дякую за увагу!